60-річному чоловіку з носівки медики поставили страшний діагноз – рак передміхорової залози. Годину хворий лежить на операційному столі. На щастя, пацієнту хвороби ще можна позбутися. Його пухлина на початковій стадії. Анестезія комбінірована, епідуральна, плюс ангуляційна анестезія, сучасна, будемо так говорити. Препарати використовуємо. Вот. Ну, зараз все нормально, все в порядку. Все добре, не переживайте. Оперують ракового хворого харківські онкохірурги, у яких чималий досвід з видалення пухлин у передміхоровій залозі. Наші медики в операційній поки що в ролі асистентів. Хоча чернігівський хірург Роман Цисельський пройшов у Харкові курси і вже незабаром сам оперуватиме онкохворих цієї категорії. Ця операція досить складна. Це зв'язано з тим, що поряд з простатою знаходяться життєво важливі органи, які під час цієї операції ми не можемо затронути. В принципі, ми повинні зберегти і кишечник, і сечовий міхур, тому і складність операції. Для Чернігівщини операція з видалення раку передміхорової залози унікальна. У нас її роблять вперше. До цього обласний онкодиспансер не мав необхідного технічного забезпечення. І всіх чоловіків відправляли оперуватися до столиці. Тепер подібні операції планують робити часто, адже стан захворюваності на рак передміхорової залози у наших чоловіків прогресує. Таку хворобу має кожний десятий онкохворий. З 1 січня відкрили відділення, відкрили 10 ліжок в абдомінальному відділенні урологічних, враховуючи те, що відбувається постійне зростання раку передміхорової залози. От ми проаналізували навіть за останні 5 років. Зростання захворювання майже на 30%. Пацієнтів для операцій з видалення раку передміхорової залози відбиратимуть ретельно. Хірургічні втручання рекомендуватимуть лише тим, у кого рак на першій чи другій стадії. У чоловіка, який сьогодні став першим прооперованим хворим, рак на першій стадії. Після реабілітації онкологи прогнозують йому довге життя.